Допомогли виїхати, полікувати і навіть народити. За допомогою сніговим бранцям взялися і рятувальники. На Уманщині вони допомогли медикам дістатися до породіллі і доправити ту в лікарню. Півгодини по тому жінка народила хлопчика. На Золотоніщині, Кам'янщині ДСНСівці витягли із заметів 4 автівки швидкої. На Кам'янщині ж медики дісталися до людини з інсультом лише пожежним авто. Загалом же рятувальники Черкащини за добу витягли з переметів 66 автівок та допомогли понад сотні людей.